На декілька днів Південна Пальміра стала континентальним штабом по боротьбі з міжнародною економічною злочинністю. До Одеси прибули ті, хто відповідає за економічне здоров'я своїх країн. Представники держав СНД, Прибалтики, гості із Західної Європи. Разом фахівці вирішували, як ефективніше протистояти одному з головних викликів сучасності – транснаціональній економічній злочинності. Керувати та скоординувати дії податкових поліцій було доручено Україні. Першого заступника голови ДПС України, начальника податкової міліції Андрія Головача, було обрано головою Координаційної ради органів податкових розслідувань країн СНД. Відповідно, Україна відразу запропонувала кілька ініціатив, що мають кардинально поліпшити ефективність боротьби із фінансовими махінаторами. Ми будемо ініціювати створення електронної бази економічних злочинців, яка надасть нам можливість більш ретельно боротися з не тільки з виявленням окремих злочинів, а ми будемо працювати відносно конкретних осіб, які здійснюють злочини не тільки в нашій країні, а потенційно і за межами, і навпаки. Ті злочинці, які десь проявили себе за межами нашої країни, можуть приїхати до нас і створювати якісь оборудки, які протирічить нашому законодавству. Ідея єдиної бази економічних злочинців отримала підтримку й у представників Західної Європи, які повідомили, що прагнуть активно долучитися до розробки, наповнення та користування даним ресурсом. У мене є пропозиція створити центр професійної майстерності, які будуть розглядати питання податкового та фінансового шахрайства. Такі методики могли б використовуватися у боротьбі із відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Бо це серйозна проблема, і вона дорого коштує для усіх нас. Тому, якщо будуть такі центри у багатьох країнах, буде можливість разом ефективно здійснювати боротьбу проти злочинних організацій. Під час таких заходів представники Рівненської податкової міліції налагодили контакти та домовились про практичну співпрацю з іноземними колегами щодо об'єднання зусиль в боротьбі з економічними злочинами. Уже найближчим часом буде створена спільна міжнародна електронна база даних економічних злочинців, що дозволить нам не лише оперативніше відслідковувати міжнародних хвилістів, а й цілком можливо попереджувати економічні злочини. Завдяки цій базі ми матимемо можливість не впускати до наших країв і так само не дати місцевим махінаторам порушувати закон за межами нашої держави. Відповідно, за неповних 9 місяців цього року за участі податкової міліції Рівненщини до бюджетів різних рівнів мобілізовано понад 25 мільйонів гривень. Ірина Мороз, випуск новин.